Вітаю! Ви дивитесь новини на UA Волинь. У студії Олена Парай. Сьогодні у випуску. Перші підземні контейнери для сміття у Луцьку. Нещасний випадок на будівництві в обласному центрі та порятунок потопельника. У Луцьку сьогодні встановили перший підземний контейнер для сміття. Його розмістили на території одного з житлових комплексів. Роботи виконала київська фірма. Підрядники розповіли, що це їхнє перше замовлення у регіонах. Вартість одного підземного контейнеру – 200 тисяч. Напередодні місто придбало автомобіль для вивозу сміття з таких контейнерів, поки він недоукомплектований. Детальніше у відео. Купа переваг в порівнянні з наземними контейнерами для сміття. По-перше, сміття знаходиться під землею, воно не гниє, не смердить і так далі, немає щурів, птахів, бомжів і запобігає будь-якому проникненню бруда у ґрунт. Там немає жодного скрізного отвору, приямок залізобетонних. Він один заміняє 5 контейнерів, тому це, звичайно, більш естетично, більш екологічніше і комфортніше буде для всіх наших жильців. Не буде ні сміття, ні запаху, нічого. Цей контейнер, він поки що перший, ми його подивимося, як його встановлювати, як він буде працювати, виймати, щоб побачити якісь його, напевно, якісь нюанси технічні. Ну і дозамовимо стільки, скільки потрібно. Нажимаєте ногою, то відкривається, сюди кладеться сміття, відпускається педалька, і воно провалюється в контейнер. Ось у вас, дивіться, ось у вас спеціально стоїть це, ось, бачите? Тут захист стоїть, щоб не провалилось. Становиться огнетушитель. При срабатуванні температура, ну, згорання або що, срабатує огнетушитель і тушить увесь мусор. Тут є датчик, зв'язаний з комп'ютером, і він показує, як заповнення заповнилося. Він на пульт передає, машина приїжджає, витягує, чи, ну, мусор висипає, ставить на місце, він так же і робить. Спецкомутрант – це автомобіль, який вартує 2 мільйона. Призначений він для забирання підземних контейнерів. Он на даний момент, ви бачите, одного. Надальше такі підземні контейнери планується встановити на вулиці Гулика Артемовського ще 2 штуки для сухої, мокрої фракції. На контейнера виділили 1 мільйон. Ми ставимо будем 2, наприклад, тут зразу ще один замовимо. Мокрий, типу, і сухий. Ну, і тут будеш площадку, знаєте? Машина готова, так, кріплення не готове. Оскільки це легко допрацювати? Це треба замовити і встановити на машину. Все. Сама машина все працює, тільки треба саме кріплення. Щоб... кріплення, так? Ну, це одне кріплення йде, щоб це ось працювати. Це зараз нам треба допрацювати. Чоловікові, який травмувався на будівництві, ампутували частини 2 кінцівок. Подія трапилася 30 травня на будівельному майданчику у Луцьку. 46-річний травмований – учасник АТО, розповів начальник управління Держпраці області Ростислав Стасько. Каже, нині триває розслідування у цій справі. Результати оприлюднять за декілька днів. Трапився нещасний випадок з майстром, який був офіційно працевлаштований, тут зауважень жодних немає. На жаль, зараз комісія уточнює, звичайно, обставини тої трагедії. Бетонний фундаментний блок впав на ноги, що призвело до травмування і травматичної ампутації нижніх кінцівок. Звільний повернувся цілим неушкодженим, а тут при мирних обставинах, на жаль, отримує травмування, які призводять до тудового каліцтва. Розслідування триває для того, щоб можна було остаточно сказати, де, чия вина, хто допустив до того, що, ну, таке трапилося.
Кореспонденти Бюро новин слідкуватимуть за розвитком подій. Про результати розслідування ми повідомимо згодом. А поки ж до інших тем випуску. До Європолу та Інтерполу звернулися волинські правоохоронці через повідомлення про замінування у Луцьку, розповіла речниця Волинської прокуратури Наталія Мурахевич. З її слів, до міжнародних організацій звернулися, бо повідомлення надходять з території іншої держави. Нагадаємо, з 31 травня по 10 червня на електронні адреси правоохоронних органів області надійшло 22 повідомлення про замінування. На наявність вибухівки перевірили 234 об'єкти на території міста. У жодному з повідомлень інформація про замінування не підтвердилася. Правоохоронці області докладають максимальних зусиль, аби розкрити ці злочини і унеможливити їх вчинення надалі. Задля цього проведено значний обсяг слідчих розшукових дій. І зважаючи на те, що, можливо, ці злочини вчиняють громадяни інших держав, уже подано запити про правову допомогу до міжнародних організацій, до Європолу та до Інтерполу. При цьому є нагальна необхідність напрацювання шляхів системної спільної протидії цим правопорушенням, тому діяльність усіх правоохоронців потребує активізації, вдосконалення нових підходів і системності, потребує також роз'яснювальна робота серед громадян, тому звертаємося до волинян із проханням з розумінням ставитися до роботи правоохоронців. Йдемо далі. Стан хлопчика, якого 11 червня у Луцьку на проспекті Молоді збила автівка, стабільно важкий. Про це журналістам Суспільного телефоном розповів лікар-хірург Ігор Дородних. Дитина лікується у реанімаційному відділенні від операції. Поки що лікарі утримуються. Встановлено діагноз політравма, закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, закрита травма органів черепної порожнини, розрив селезінки, перелом кісток тазу без зміщення, перелом щелепи нижньої та перелом кісток носу без зміщення. Дитина знаходиться у важкому стані, але стабільному, проходить подальше обстеження та лікування. Більше 70 дітей травмувалися та шестеро загинули в дорожньо-транспортних пригодах на Волині від початку року. Про це Суспільному розповіла інспекторка патрульної поліції Ольга Шмігель. Нині в області триває всеукраїнська акція під назвою «Поліція, безпека, діти». Сьогодні представники управлінь патрульної поліції із західних областей спілкувалися із учнями 14-ї Луцької гімназії. Про що розповіли школярам – далі. Як позначається пішохідний перехід? Зеброю. Зебра і основна ознака пішохідного переходу? Треба подивитися. Інспекторка патрульної поліції Ольга Шмігель розповідає дітям правила дорожнього руху. Поліцейська каже, окрім шкільних лекцій, діти вчаться на прикладах дорослих. Вони завжди активні, вони завжди кудись спішать, але в більшості випадків вони повторюють поведінку своїх батьків. Тобто, якщо мама йде через перехрестя на пішохідному переході, дитина вважає, що це є нормально і може ходити так само. Діти просто не розуміють наслідків, які можуть траплятися з ними, якщо вони десь будуть перебігати чи порушувати. Тому що діти є низькі зростом і більшість випадків водії їх не помічають. Під час всеукраїнської акції «Поліція, безпека, діти» відбуваються пізнавальні квести для учнів молодших класів, розповідає Ігор Івасів, патрульний з Тернополя. Наші заходи, як і завжди, спрямовані на безпечне перебування дітей, дотримання правил дорожнього руху, перебування дітей на літніх канікулах. Тому і під час літніх канікул відбуваються такі заходи, щоб якось стимулювати дітей, нагадати дітям ось ці правила безпеки. Поліцейські, граючись з дітьми, роз'яснюють їм, як безпечно переходити дорогу. Богдана Давидюк повторює засвоєний матеріал. Знайшли пішохідний перехід, то ми дивимося в різні сторони, щоб побачити, чи є машини, чи нема. Якщо нема машин, то ми зразу йдемо, а якщо є, то ми чекаємо, поки вони проїдуть. А куди спершу треба подивитися, в який бік подивитися, аби почати переходити дорогу? Спочатку треба подивитися наліво, потім направо. У період з січня по травень цього року на автошляхах області сталося 80 дорожньо-транспортних пригод, у яких травмувалося 72 дитини, 6 загинуло, розповіла інспекторка патрульної поліції Ольга Шмігель. –
Сьогодні завершилася основна сесія ЗНО. Волиняни складали іспит з хімії. В області працювало два пункти проведення тестування – у Коволі та Луцьку. Загалом на предмет зареєструвалося близько 400 учасників, розповіла завідувачка центру ЗНО Алла Корнейко. На пункті проведення тестування у Луцьку побувала наша знімальна група. До пункту тестування, який знаходиться у Луцькому НВК номер 24, сходяться учасники ЗНО. Марія Бернацька до Луцька приїхала з Іваничівського району. Вона каже, протягом року готувалася з репетитором. Ще там того року знала, що я хочу на фармацію поступати. Вже вирішила собі так, тільки на фармацію, більш нікуди. Готувалася цілий рік, старалася, виводила. Думаю, вчительку не підведу. Андрій Тимощук – призер олімпіад з хімії. В майбутньому, розповідає, хоче стати лікарем. Цього року можна здавати як біологію, так і хімію, щоб стати лікарем, тому такий мій вибір. Останні два тижні були, я б сказав, такими напруженими, але сьогодні я готовий і можна сказати, що досить таки розслаблений. Очікую здати хоча б на 185, ну, краще було б, якби було 200. Мені завжди подобалася хімія, та я очікувала, що піду складати саме ЗНО з хімії. Готувалася протягом останніх двох років, але щоб так хвилюватися, то я б не сказала, тому що впевнена якось в своїх силах. З Володимира Волинського складати іспит з хімії приїхало близько 15 випускників. Серед них Катерина Шадура. Було складно, підготовка до будь-якого ЗНО є складною. Звичайно, хвилююся. Мар'яну Галушку сьогодні підтримує бабуся. Вона вчитель хімії. Сподівається на хороший результат. Давно вже готувалася через те, що вона мріє бути медиком. І готувалися ми слухняно, наполегливо. Опанували, мені здається, все, що потрібно. З хімії я завжди добре навчалася, вона мені подобається. Завжди мала одинадцятки, десятки, дванадцятки, була як відмінником, можна так сказати. Прошу пред'явити, підготувати документ, який засвідчує особу, сертифікат та запрошення. У 16 аудиторіях навчального закладу складали ЗНО з хімії 228 учасників, розповіла відповідальна за пункт проведення тестування Тетяна Копчак. Це є невелика кількість дітей. Це діти, які цілеспрямовно вибрали цей предмет для вступу. В кожній аудиторії є старший інструктор. Інструктор є 5 чергових, є відповідальний, помічник відповідального, повноважена особа від регіонального центру Львівського. Не дуже високу явку показали наші учасники, трішки менше 89%. Не зафіксовано жодного порушення ні з боку учасників, ні з боку працівників пунктів тестування. Завершуємо ми зовнішнє незалежне оцінювання, основну сесію на такій спокійній мажорній ноті. 14-річного волинянина, який врятував потопельника, нагородять рятувальники. У попередніх випусках новин ми розповідали, що 3 червня два рятувальники на посту біля ставку у Теремно повернули до життя чоловіка, у якого не було дихання і зупинився пульс. Пізніше стало відомо, що з води потопаючого витягнув Андрій Ольхович із села Жабка. З ним поспілкувався Вадим Панафідін. Андрій Ольхович дивиться на місце, де сидів з товаришем і рибалив. Він пригадує, що була обідня пора. Через наші снасті перепливав той чоловік. Він плив тако далі від берега і почав кликати на допомогу. І там сиділа пара, чоловік і жінка. Чоловік почав пливти до нього, почав його витягати, тягнути до берега. Він казав, що як він його тягнув, то він почав іти вже на дно за ним. І почав його тягнути за ногу. Той чоловік, певно, перелякався трохи, бо міг би і затягнути той чоловік і його у воду. Перший рятувальник повернувся на берег, говорить Андрій, чоловік пішов на дно. Я в той момент нічого не думав, бо треба людині життя рятувати, то не було якби часу нічого думати. Ріст Андрія – 1,75 м. Він каже, що глибина озера неподалік берега – більше 2 метрів. Видимість під водою – приблизно 50 сантиметрів. Я тоді, як підбіг, стрибнув в воду, спитався в чоловіка, де він пішов на дно. Він сказав, що десь в районі біля очерету. Я пірнув перший раз, рукою по дну, спробував. Нема першого разу, винирнув, кажу, немає.
другий раз пірнув і вперся йому прямо в спину. Намацав до рука і витягнув його на поверхню води. Далі підбігли рятувальники з пляжу і провели реанімаційні заходи. Чоловіка завезли в лікарню. Андрій Ольхович розповів, у дитинстві мріяв стати пожежником. Тепер думає, щоб в майбутньому пов'язати своє життя з професією рятувальника. Нині Луцька міська рада звернулася до управління ДСНС області, аби хлопця нагородили за порятунок потопаючого. Нині чоловік, якого врятували у відділенні пульмонології. Говорить про це заступник директора Луцької міської лікарні Андрій Смольянінов. Завтра його виписуватимуть з медзакладу. Ми зв'язалися з ним, йому 30 років. Говорити на камеру відмовився, але подякував усім, хто врятував йому життя. Новий фотоальбом «Луцьк» презентували в обласному центрі. У ньому вмістили більше 300 фотографій сучасного міста. Працювали над його створенням рік. Витратили на це з міського бюджету майже 150 тисяч гривень, розповіла начальниця управління туризму та промоції міськради Катерина Тиліпська. Що з того вийшло, бачила Ірина Сватула. На початку 2018-го луцький фотограф Віктор Петрук почав працювати над фотоальбомом. Упродовж року він фіксував історичні пам'ятки міста, споруди, простори довкола, жителів і гостей Луцька, його ритм і настрій. Я не просто фотографую відразу. Я стою з фотоапаратом і чекаю. Чекаю, поки з'явиться емоція. Тоді фото цікавіше, на мою думку. Коли люди досить емоційно кидають одне на одного різного кольору фарби, емоції, мабуть, передати неможливо. Їх треба ловити просто. Віктор Петрук розповів, за рік відзнімкував майже 2000 світлин. Локації здебільшого обирав сам. Частину пропонувала команда управління туризму та промоції, яка замовила роботу. Фотограф каже, пам'ятає кожну світлину і її емоції. Аби зловити потрібний кадр, часом доводилося спускатися в підземелля або шукати найвищі точки. Бувало і о 4-й, бувало о 5-й ранку. Ну, наприклад, взимку от вулицю Янголів фотографував. Це я встав о 5-й ранку. Багато хто навіть з моїх друзів дивувалися, з тих, хто бачили фото. А люди де? Гігабайти фотографій, відзнятих за рік, першою після фотографа переглядала дизайнерка Інна Питель. Вона каже, найважчим завданням було з-поміж 2000 світлин відібрати 300, які увійшли до фотоальбому. Сказали, що стрілок має бути 100. І тут почались проблеми, бо кожна фотографія настільки цікава і унікальна, і хотілося подати її більше. В результаті ми зійшлися на такій кількості сторінок, яка зараз є. На 130 сторінках вмістили фото історичної спадщини і сучасного Луцька. За словами начальниці управління туризму та промоції Катерини Теліпської, презентаційний фотоальбом – це симбіоз професіоналізму, натхнення і любові до міста. Ми хотіли показати Луцьк, який він є, так, показати його основні історичні архітектурні пам'ятки, показати події, які тут відбуваються, показати, власне, лучан, яким життям вони тут живуть щодня, так, щоб цей фотоальбом став хорошим спогадом і натхненням сюди обов'язково ще раз приїхати. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. На все добре!